Добре, тому зараз. Так, все, запис я вимкнула. Ну що, ми з Ірпіня, ми приватна школа, TGI Academy, зараз ми вже маємо назву. У нас невеличка школа, всього 80 студентів, ну, на початок навчального року, зараз ситуація трошки інша склалась, але все ж таки ми не зупинили навчальний процес, ми продовжуємо його. Навіть ми найперші, мабуть, найперша школа взагалі в Україні, яка вийшла на навчання після того, навіть із приватних шкіл, якщо взяти, то самі перші ті, хто вийшли на навчання після подій, які відбулися 24 лютого. У мене теж вийшла, вона хоча б на час у государственній школі. Да, тільки вона вийшла десь після марту. Ну, бачиш, а от ми найперші змогли, незважаючи на те, що наших дітей розкидало по всій Європі і так далі, змогли зібрати величезною нашою командою, нашої очільниці пані Валентини, завдяки їй, змогли зібратись і продовжити навчальний процес. Ми працюємо як по програмам Держстандарту, так і по нашим особистим розробкам нашого головного офісу. І от конкретно я викладаю, я взагалі вчитель географії. Я пропрацювала 10 років в державній школі. І саме в державній школі я зацікавилась STEM освітою. Я була керівником філіалу «Дівчата STEM». І саме там я познайомилася з вами. Я підписана на ваш YouTube-канал і стежу ваші публікації. І ну, ви для мене просто гуру STEM освіти. І саме доповнена реальність, доповнена реальність я познайомилася саме завдяки вам. І от коли у нас постало питання про те, що віртуальна реальність по плану у нас стоїть в вивченні цього предмету. На жаль, ніяких матеріалів на той час, ну, це ми почали в травні місяці, не було взагалі. Тобто все, що я знаходила, добрий день, це все завдяки вам, окремим публікаціям і так далі. Але все ж поставила за мету, добрий день, Несторе, поставила за мету собі, і обговоривши це студентами, все ж таки створити такі маленькі міні-проекти наші загальношкільні з використанням доповненої реальності. Ми працювали з багатьма програмами, ми пробували і моделювання 3D-Pro, ми пробували, створювали окремі моделі, ми з Дженелі зараз працюємо, створюємо віртуальні екскурсії. І от будемо сьогодні показувати, тому що на завтра ще буде офіційний захист перед батьками. У нас батьки завжди присутні на захисті. Далі, дуже багато. Ми працювали з додатками вашого університету, розробника студента вашого університету. Це додаток по мостам. Артівай? Артівай, то ми створювали 3D-моделі. Вивчення мостів, архітектури мостів, тобто ми завантажували цей додаток. Я була вражена роботою цього додатку на гендерно-чутливих уроках, коли я переглядала конференції, була присутня поки що в якості глядача. І ну, це було, і для нас було важливо, от в кожному нашому проєкті ми знаходимо експерта, людину, яка б нам допомогла, пояснила окремі моменти, звернула увагу на те, що на що нам треба більше закцентувати свою увагу в наших проєктах. І дала, знаєте, такий додатковий ще поштовх для нас, для того, що ми працювали. Звичайно, червень місяць дуже складно нашим студентам, вони вже хочуть на відпочинок, але у нас от проєктний місяць, ми це все допрацьовуємо до 24 числа, 24 липня, і все це презентуємо. Ну, ми наш предмет Human and World презентуємо раніше. Липня? Червня. Ви вже після 24 червня втікаєте в літо і все. І відпочиваєте. Я в лагер їду, і все, мені це буде нормально. І в табір, так. Тому в цілому, от ми працюємо саме так. Кожен наш проєкт відповідає цілі сталого розвитку. Кожного разу ми ставимо якесь проблемне запитання, і цього разу ми поставили за мету собі показати ту місцевість, в якій ми знаходимося в безпеці, в комфорті, тому що дуже багато, ну, всі ми розуміємо, Ірпінь, Ворзель, Буча – це міста, з яких у нас всі студенти в нашій школі. І всі вони, звичайно,
стресовій ситуації. І перше питання, от, проблемне, яке ми поставили, як ми можемо пов'язати нашу безпеку, наше безпечне, комфортне місце, в якому ми знаходимося зараз, із доповненою реальністю. І ми вирішили створити віртуальну екскурсію по тій місцевості, де ми знаходимося зараз. Друге питання, яке ми ставили, як ми можемо поєднати наші хобі, те, що нас цікавить найбільше, із доповненою реальністю. І кожен із студентів створив інтерактивний плакат, хтось вже на фінальному завершенні, по своєму хобі. При цьому дуже складно було технічно, тому що у когось є інтернет, у когось немає світла, в когось поганий зв'язок, тому що з іншої країни. Ну, зіштовхнулися з багатьма труднощами, але ми це змогли. Я, знаєте, завжди кажу своїм студентам, що я вами пишаюсь. Тому що, незважаючи на всі труднощі, ви неймовірні, ви все це змогли, працювали. І тому ось так. Ось так працюємо саме ми. Наша школа, наш предмет. Я сьогодні в школу нашу поїду. Ну, бачу, дуже сумуєш. Там Наталя, я мама документи буду підписувати, а я віші свої забираю. Так, тому, шановні студенти, урок у нас розпочато вже, я рада вас вітати. Максим, будь ласка, вмикаємо всі камери. Андрій, Нестор, Яра, будь ласка, всі, хто у нас присутні, хто буде приєднуватись, я буду приєднуватись по ходу вже зустрічі. Так. Олена, пустіть Ігоря. Ігор? Але його немає в залі очікування. Поки що я чекаю на нього. Тому не хвилюйся. Так. Я не обіцяю, що ми покажемо сьогодні всі наші проекти, тому що багато хто, я бачу, приєднується просто з телефонів, значить вони не вдома. Але окремі все ж таки зможемо показати. Тому, пані Ірино, ми надаємо слово вам. Так. Шановні, я можу сказати, що я пишаюся вами, що ви в такий складний час змогли згуртуватися, знайти в собі сили, життєві сили і продовжувати навчатися. Я вам можу сказати, що ви дуже сміливі, і якщо у нас такі діти, то у нашій країні є майбутнє, це факт. Тому я дуже рада бути гостею на цьому уроці. І я підготувала невеличке таке введення, як я бачу технологію доповненої реальності у різних галузях. Ну, ми з вами розуміємо, що знання і розуміння того, що буде у майбутньому, дає нам інструменти, в якому напрямку рухатися. І якщо ми володіємо інформацією, ми володіємо світом. Тож, якщо ми знаємо більше про якісь нові технології, то ми можемо себе більш впевнено почувати у майбутньому і зробити правильний вибір майбутньої професії. Я прошу, так, тут можливо. Угу. Да, ви можете так демонструвати. Я можу демонструвати. Макс, ти нас слухаєш уважно? Одягни, будь ласка, другий наушник, щоб я була впевнена. Так, і зараз ви бачите мій екран? Так. Так. Правильно? І зараз ви бачите презентацію? Так. Добре. Тоді все працює. Тоді у нас все працює. Так, бачимо. Угу. Добре. Ну, декілька слів про мене. 5 років ми займаємося доповненою реальністю. Вперше ми почули на міжнародні конференції, яку організовував EdCamp, і я тоді була запрошена до цієї конференції. Були багато країн, які робили доповіді, і одна із доповідей, яка була, і мене зацікавила, це нові технології, імерсивні технології в освіті. І з цього почалося моє занурення в цю
технології, доповнена реальність. І працюю я на кафедрі фізики кристалів Харківського національного університету імені Каразіна на фізичному факультеті. Викладаю спецкурси, пов'язані з фізикою кристалів, дефектною структурою, але це не заважає цікавитися і дізнаватися щось нове і розуміти, як працюють нові технології, як вони можуть змінювати світ. Поговоримо, що таке доповнена реальність і практичний досвід створення мобільних додатків із доповненої реальності, як вони були впроваджені в освітній процес у клубі Science Around Us, де я була керівницею. Як то скажемо, ідейним керівником і організатором цього клубу. Ну, доповнена реальність, augmented reality – це будь-яка інформація, яка може бути накладена на реальний світ. Це будь-які віртуальні елементи. Це може бути від простого текст, звук, зображення, відео, або вже більш складніший варіант. Звук 3D. Може бути 3D? Ні, звук окремо. Тобто доповнена реальність – це текст або звук, або зображення, або відео, або 3D-об'єкти, і ці 3D-об'єкти, якими ми можемо керувати вже на поверхні, на екрані свого гаджету, або комбінація цих двох або трьох елементів. Які найбільш поширені принципи роботи технології доповненої реальності? Це або географічні координати, GPS-супутник нам надає, і так побудована відома вам гра Pokemon Go, але зараз більше цікаві додатки, які використовують цю технологію, це туристичні об'єкти. Коли ви перший раз у місці, ви можете застосунок встановити, і вам буде показувати, де знаходиться якийсь там обмін валют, аптека, ну, будь-які корисні заклади. І є друга така, найбільш поширена, їх не тільки дві способи, це ключовий 2D або 3D зображення. І за цією технологією створюються мобільні додатки, які використовують у музеях, галереях, в освіті методичні посібники, підручники, лабораторні роботи, віртуальні екскурсії, музеї, лабораторії і таке інше. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути, тому тут переходимо до слайдів з картинками. Ну, ось бачите музеї, галереї, виставки. Тобто перед тим, як відвідувати екскурсію, вам пропонується завантажити на свій телефон певний застосунок, ви підходите до якогось об'єкту, і вже на екрані свого гаджету ви можете побачити, або як ця риба виглядала, не тільки її скелет, а як вона виглядала у житті, можливо, як вона рухалася, якусь певну додаткову інформацію про артефакти історичні, або як цей пейзаж був, ця картина була намальована ким, і певний там інформації життя цього художника. Якщо це туристичні маршрути, то можна побачити, як виглядала ця будівля 100-200 тисяч років тому назад. Якщо це логістика у незнайомих місцях, то якщо певною мірою усі вивіски написані іерогліфами, то це дуже-дуже добре, коли ви маєте цей застосунок і відразу бачите, де необхідне місце – отель, аптека, магазин тощо. Якщо ви перший раз у якомусь центрі, то ви можете подивитися деякі зали і безпосередньо прийти до тої локації, яка вам потрібна, їжа або одежа і таке інше. Якщо ви бажаєте зекономити час і на примірку і подивитися, який колір вам личить, більш за все, ви можете обрати одним махом поштовхом на екрані колір та фасон плаття, подивитися, як буде виглядати якесь взуття на
в ваших ногах. Якщо ви плануєте зробити якийсь ремонт та інтер'єр, ви можете відразу знайти каталоги меблів і подивитися, як вони будуть вписуватися в простір. Також можна побачити відразу, які є знижки у певному магазині, на які моделі, на які кольори. Якщо ви бажаєте навчатися якимось, ну, практичні навики роботи з якимось еквіпментами, приладами, то це можливо завантажити інструкцію, вже інструкція буде вам показувати, в якому порядку що робити. Ну, це теж самісінька інструкція, якщо потрібно робити. Наступна така галузь, де доповнена реальність активно впроваджується, це книги, газети, журнали, будь-яка паперова продукція. Тобто ви можете побачити в деталях, наприклад, спортивну гру, де був забитий якийсь гол, або так, добре, Аліса у Україні див, так, ну ви... Книга з АТБ. Так, ви обізнані. Ну, що можна сказати, цю книгу пропонували багатьом мережам супермаркетів, але технологія була нова, і тільки АТБ згодилися продавати цю книгу. Те, що я не бачу. Так. Для освіти це, ну, галузь, яка, я думаю, має велике майбутнє, то ми можемо робити моделі макро- або мікросвітів, дивитися, як працюють такі об'єкти, які ми не можемо в лабораторії подивитися. Це і космічна галузь, і... Ну, будь-яке велике обладнання, яке ми не можемо принести до себе у клас. Також це в математиці можна об'ємні фігури, перерізи, розгортки і таке інше. Тобто це стимулює просторову уяву. Біологія, географія, хімія. Можна знайти багато прикладів, де це вже застосувалося і де діти працюють з цими мобільними застосунками, вивчають предмети. І як показує досвід, то коли дитина бачить 3D-об'єкти, то матеріал запам'ятовується краще. Ось проєкт, на якому я працювала більше 2 років, це розробка експериментів для фізики, для учнів від 8 по 11 клас. На кожний клас пропонувалося 40 експериментів згідно зі шкільною програмою. Ви можете завантажувати цей мобільний додаток, наводити камеру на картинку у підручнику, і там вже в залежності від теми буде знайомство з тим чи іншим експериментом у віртуальній лабораторії. Безпосередньо наші розробки, які ми презентували, з розробки кафедри фізики кристалів, це мости, хмарочоси і винаходи Леонардо да Вінчі. Ну, ось як ми тут працюємо з нашим клубом Science Around Us, дослідили роботи Леонардо да Вінчі, його ідея з побудови катапульти, розробили власні моделі катапульт, провели змагання, дослідили, як у нас тіло падає під кутом до горизонту, який кут буде найоптимальніший для найдальнішої польоту, ну і таке інше. Ось тут ми працювали з мостами і досліджували типи мостів. Ну, і що найголовніше, що дуже круто ділитися, от як ви, ділитися власними проєктами. І ділитися і в Україні, і за її межами. І коли ти презентуєш, отримаєш фідбек, і це надихає учнів продовжувати щось створювати. І це я бачу по ваших очах, що вам це дуже цікаво і це класно. То ви розвиваєтеся і це ваш досвід, який буде з вами, ну, на все життя.
Ну і ось, що ми можемо сказати про цю технологію. Ну, по-перше, це візуалізація. Візуалізація, яку ми можемо впровадити як на мікрорівні, так і на макрорівні. Це знайомство з сучасними технологіями. Що ви створюєте? Ви створюєте 3D-модель, потім ви знайомитеся з будь-якими програмами, які дозволяють створювати це. Потім ви отримаєте певний продукт, який ви можете презентувати, і це ви зростаєте. Ви зростаєте завдяки тому, що все це ваш досвід. Як правило, то одному дуже важко зробити таку роботу, то це командна робота, хтось пише сценарій, хтось робить 3D-модель, хтось це збирає, хтось опановує кодінг для того, щоб все з'являлося певним чином. Ну і потім вже можна подаватися на конкурс, створювати власне портфоліо, яке потім подаєте до, як додаток до того, коли ви вступаєте, обираєте свою майбутню професію. Тобто, взагалі, багато плюсів. Ви сучасні, ви круті, і на виході ви маєте знання, які корисні для вас і для сучасного світу. То дуже дякуємо вам, шановні студенти. Ваші враження, будь ласка, можливо, у вас є запитання. Дуже дякуємо вам, пані Ірино. Нереально змістовно, цікаво, і ну, я захоплююсь взагалі вашою. От бачите, Андрія, в нас дуже складно здивувати, я вам хочу це сказати. Круто. Да, дуже рідко в нас проявляє якісь емоції, але в цьому плані йому дуже сподобалось, тому дуже дякуємо вам. Взагалі, я захоплююсь вами. Взагалі, як величезна особистість в плані досягнень і роботи над собою. Ви знаєте, є тим прикладом, який наслідуєш і працюєш далі, самовдосконалюєшся. Так, шановні студенти, пані Ірина, нас чути? Так. Ага. Шановні студенти, отже, розпочинаємо презентацію наших невеличких проєктів. Давайте розпочнемо. Даша Білаш. Що у нас з доступом до мережі інтернет? Все добре? Можеш зараз? У мене мобільний інтернет, тільки щось з глазом случилось. Папа мені вчора в нього случайно зарядив. Ти можеш зараз запустити? Давай, пробуємо. Пані Олена. Да, будь ласка. Я хочу сказати, я не змог доробити, я не знайшов 3D-моделі Лего. Не знайшов 3D-моделі Лего? Ну, знає, у мене є тільки плакат. Ну, не хвилюйтесь, це ваша робота. Не хвилюйся, Ігор, ми допрацюємо на наступному уроці сьогодні, і проєкт у тебе буде готовий. Все буде добре. Теж тільки плакат поки що. Це, не хвилюйтесь, ви молодці. Так, Даша у нас презентує свій проєкт, екскурсію ми сьогодні ще допрацьовуємо в тій місцевості, де вона була. Я презентую проєкт, я показую свій проєкт по моєму хобі. Моє хобі – це колекціонувати камні. Мені це дуже подобається. І я вирішила зробити про це свій плакат. Я хочу сьогодні розповісти, які є види камней, як вони, як їх добувають, і показати, для якого знаку зодіаку підходить який камінь. Вона поєднала декілька предметів. В першу чергу, Даш, ти в нас дослідила перше питання, це було яке, що являють собою мінерали і гірські породи, якого вони можуть бути виду, тому що вони є основою для утворення різноманітного виду камнів, які цікавлять більше дари Даші у нас. І у нас було навіть, зараз Даша продовжить, але хочу доповнення таке, от у нас Макс, ти можеш підняти свої оченята? Да, от Макс, він знаходиться у нас зараз в Франції. Він, прогулюючись лісом, знайшов поруч із тобою цей камінь чи ні? Знайшов камінь, дуже такий цікавий, він йому сподобався, я взяв його з собою, забрав додому. І він говорить, як же мені визначити, що це є за камінь, яка це гірська порода і так далі.
І тут Даша якраз працювала над своїм інтерактивним плакатом. У Даші є додатки спеціальні, от, один так, із видів кварцитів. Угу. І ми за допомогою плаката Даші визначили і її програм, визначили, що це за вид каменю, прямо от буквально на уроці за пару хвилин, знаходячись в різних куточках Європи. Тобто, ну, це от перший практичний наш досвід і досвід, в першу чергу, Даші і Максима в плані роботи з цією тематикою. Даш, давай розпочнемо, мабуть, з мінерали і гірські породи, що являють собою. Чи що ти презентуєш зараз, давай. Даш, ти мене чуєш? Так, у Даші чисто технічно і з проблеми зі зв'язком. Даша, ти нас чуєш? Так, Даша, зараз ми чекаємо. Зараз пишу. Угу. Зараз Даша дасть відповідь, тому що ми тільки так можемо тепер зв'язуватись, коли... Але ми тебе не чуємо, Даш. Справа в тому, що їм і не рухається твій проєкт. Можливо, вийди і зайди, зупини екран, вийди і зайди знову. Добре? Ану, спробуй так. Ну, це буде найбільш оптимальний. Тому давай, зупини екран. Все, дуже дякую. Тому поки в тебе перезаряджається, відбуває, а ти перезайдеш. А поки у нас зайде Даша, давайте ми спробуємо. У нас давайте, Яра. Яра, ти нас чуєш? Яра. Так, Олен, я вас чую, але зараз я не вдома, тому я, на жаль, не маю змоги вам показати проєкт. Дуже шкода. Да. Але я сподіваюся, що на другий урок він буде готовий, або хоча б на завтра це все буде. Так, на завтра все буде. Добре. Так, давай, Даша під оплічко, будь ласка. Даша, у нас дві у нас екскурсія. І у нас інтерактивний плакат по улюбленому її напою, якому вона дуже сильно полюбляє, і історію виникнення якого дуже сильно хотіла вивчити. Так, Даша, ми чекаємо на тебе. Готова? Даша, під оплічко. Даша зараз відкриває. Не хвилюйся, все добре. Так. Несторе, ти наступний, тому, будь ласка, завчасно завантаж свою програму. Бачите? Так. Отже, кава. Я приготувала. Будь ласка, Даринка, ми тебе слухаємо. Тут за цим посиланням відео. Даш, давай спочатку підійдемо до того. Так, чому ти обрала саме цю тему? Чому саме кава? Я не знаю. Не чутно. Прийшло в голову. А ти полюбляєш каву з татом, з мамою? Чи це улюблений напій батьків? Я люблю пінку зверху. А в мене собака її теж любить. Так, і ти вирішила все ж більш аргумент поглибленіше вивчити це питання, так? Добре, будь ласка. Тут міні-рецепт найпростіший, як приготувати каву. Угу. Тут які види кави? Ознайом нас, будь ласка, які є види кави. Речі не те, що багато країн вирощують одні ж і ті види кавових дерев, смак буде відрізнятися. Всього існує близько 60 видів кавових дерев і понад 2000 сортів кави. Так. Арабіка, Робуста, Ліберіка, Ексельза і Стенофіла. Так. Тут про історію.
А ознайом, нам дуже цікаво, до речі, буде. Порядку близько 1200 року кава готувалася як відвар з висушеної оболонки кавових зерен. Потім виникає ідея про обсмажування цієї оболонки на вугіллі. Обсмажену шкірку і невелику кількість сріблястої шкурки засипали. Батька тіше. Даня, будь ласка. В даний час налічується більше 100 сортів кави. Вищі сорти кави відрізняються міцним настоєм і ароматом. Так. Тут фото. Це твоя улюблена, мабуть, да? Да. Так. І тут цікаві факти про каву. Найбільше кави на душу населення вживають скандинави. Один з найдорожчих сортів кави добувають з випорожнень. Тваринок, кава, так? Кава – це вишня. Ми часто їмо каву, навіть не здогадуючись про це. Існує всього два види кавових зерен. Кава корисна для здоров'я. За легендою, каву відкрили кози в Європі. В Ефіопії, в Африці. Так. Даринка, в тебе все? Так. І екскурсію ти наш можеш нам продемонструвати? Я її відкрию. Так. І у нас ще Даринка у нас знаходиться зараз в Черкасах. Олена, у мене чогось екскурсія не хоче працювати. Я не сьогодні на другому уроці спробуємо. Звук. Я не знаю, у мене були якісь проблеми, я не змогла додати звук. Не хвилюйся, ми сьогодні все допрацюємо на другому уроці. Це все питання, які вирішують. Що кава – це не вишня, а є окремий вид кавової вишні. Це трошки різні речі – кава і вишня. Дуже дякую за уточнення. Ми це внесемо в інтерактивний плакат. Дякую, Гліб, за уточнення. Так. Це був не Гліб, це була моя найкраща подруга. А, Яра, дякую за уточнення. Ми це врахуємо на завтрашньому захисту. Сьогодні все внесемо корективи. Так, отже, Черкаси. Місто безпеки, в якому знаходиться зараз Дарина. Так, будь ласка, Даринка, з чого розпочинаємо нашу екскурсію? Даш, ти нас чуєш? Даша, ми тебе не чуємо. Вибачте, у мене був вимкнутий звук. Так, ось що починаємо нашу екскурсію Черкасами? Слава до слави. Так, що ти можеш далі? Ось це, він тут дуже гарно, це вид здалеку. Так. Це блакитний палац. Коротко ознайом нас, будь ласка, з історією. Блакитний палац побудував, цікавий факт, що його побудував той самий архітектор, який побудував знаменитий будинок з химерами. Чудово, дякую. Продовжуємо екскурсію далі. Це сосновий бір. Так. Інформація про нього є на Так, тут дуже реально гарно. Чим тебе вразив цей парк? І чому ти рекомендуєш? Тут дуже зелено і багато різних дерев. Так. А сама архітектура, ландшафт парку? Вразив? Так, добре, дякую. Далі. Рухаємось. Це також ще територія парку, так, я розумію? Це все до кінця буде територія парку. Ти нам озвучуй, будь ласка, тому що ти як у нас онлайн-гіди, онлайн-екскурсовод, не хвилюйся. Окей. Так, продовжуємо далі. Всього, я думаю, в парку зараз. Не рахуючи Дніпра, ось таких маленьких озерець всього їх три. Угу.
Можемо піднятися сходами. Це буде те саме. Так, повернення. Угу. Тобто сходи ведуть до... Ввечері тут дуже гарно. Естетичне задоволення отримуєш, коли відвідуєш? Ну, я ввечері прямо на заході сонця ніколи тут не була. Але, да, тут дуже гарно. Так. І тут є дуже гарне місто. Так, я так розумію, посилання це у нас буде на шум Дніпра, да? Чи на пісню про Дніпро? На шум, а це... А, то просто. Пишемо тільки з великої літери. Добре. Так. Дуже дякую. Пані Ірино, ваші враження? Ну, ви великі молодці. По-перше, ви опанували такий інструмент, як джене. Знайшли інформацію, яка вас цікавить, зробили компонування, розташували ці інтерактивні елементи у певних куточках вашого плакату. І це дуже гарна робота. Потрібно подумати, що написати, як написати. Ви знаєте, що потрібно писати все правильно з граматичної точки зору, і я побачила там тільки декілька якихось невеличких помилочок, які можна там виправити, і все буде добре. Тож ви працюєте і як лінгвісти, і як дизайнери, естети, і як розташовуєте ці елементи, це ергономіка. І ну, всі ці малесенькі кроки, які ви зробили для того, щоб презентувати цей ваш міні-проєкт, це дуже класно. Людина, яка робить хоч щось, вона досягає успіху. Якщо кожного дня ви щось робите, нехай малесеньке, це приносить вам великі дивіденди у майбутньому. Тож ви намагаєтесь створювати власний продукт. І це дуже і дуже... Ну, це те, що потрібно суспільству на даний момент. Що ви не просто там Ctrl-C, Ctrl-V десь щось взяли. Ви подумали, спланували, розробили щось власне. І, можливо, ви можете зробити якусь цікаву книгу або фотоальбом «Моїх хобі» і ділитися, знаходити друзів, перекласти англійською мовою, знайти друзів навколо світу. Тож, це перші кроки, які ви зробили і якими я пишаюся. Ви великі молодці. Дуже дякуємо вам. Це у нас студенти 5 класу. Зараз от Даринка презентувала, от Даша Білаш зараз буде презентувати знову, спробує ще раз. Це реально у нас 5 клас. У нас 5, 6, 7, тому що 7 у нас найстарший є на даний час. От, і я розумію, що коли ми почали працювати з цією програмою, вона була такою складною, але такий рівень зацікавленості був. І коли я порівнюю з державною школою в якійсь мірі, то я бачу, що з цієї програми починають працювати. І Атіваєв, ми працювали з програмою 3D-Pro, це 9 клас. Ми її освоїли в 5 класі. І ну, от я дуже сильно пишаюсь кожним зі своїх студентів, незважаючи, це не просто офлайн навчання, це онлайн навчання, і з кожним треба приділити увагу, і з кожному треба щось всі продумати і так далі, і вони величезні молодці, тим що бачите, от навіть в процесі міні-захисту у нас були внесені коригування, і ми тепер допрацюємо, щоб завтра, презентуючи це батькам і пані Валентині, нашій очільниці, ми змогли показати суперкласний інформаційний продукт. Так. Так, Даша, готова? Запускаєш? Андрій готується. Мене чутно? Так, да, чути, все добре, не хвилюйся. Окей. Так, куди не візьмісь, просипаюсь, інтернету ні. Так, я почну розповідати про мінерали. Мінерали – це природні натурні тіла, які є собою хімічні сполуки і мають кристалічну структуру. Вони сформувалися в результаті геологічних процесів і є частиною гірських порід. На початку 2018-го затверджено понад
від 5300 мінералів. А є мінерали. Які є мінерали? Є мінерали, як силікати, карбонати, гідроксиди, галоїди, вольфрам, фосфори, аксесорні і природоутворюючі. Ось такі от є фотографії цих мінералів. Так, а ти їх можеш нам озвучити, назвати, що це за вид кожного мінерала? Кожен мінерал... Технічні все-таки проблеми зі зв'язком. Даринка, не чуємо тебе, Даш. Даш, можливо, вимкни камеру і не буде проблем зі зв'язком. Даша. Це ніби якийсь хорор. Да. Ну, я ж кажу, проблема, якщо в неї мобільний інтернет, то просто хай вимкне камеру, і все, ми зможемо її нормально чути. Я можу... Даш, ми не чуємо. Взагалі дуже розмито. Тому давай просто нам покажи, не розмовляючи. Ми зрозуміємо, я прокоментую, я тобі допоможу. Все просто технічно. Добре, я давай. Не чую вас. Я зрозуміла. Ну, мобільний інтернет, він тягне погано в неї. До цього часу більш-менш працювали. Але не хвилюємось. Андрій Сташук, будь ласка, твоє захоплення. Андрій у нас цікавиться військовою технікою, зброєю. І це вже другий проєкт, який він готує із Андрію. Ти нас чуєш? Так, чую зараз. Так. Який пов'язаний саме з цією тематикою. Так, окей. Ще сюди. Андрій, натисни. Так, молодець. Так. Так. Це я розкажу про лінкор, про американський лінкор Міссурі, який брав участь в Другій світовій війні. Андрій, про корабель. Давай. Так, добре, давай. Це лінкор типу Айова та третій корабель ВМС США, названий на честь штату Міссурі. Корабель найбільш відомий як місце про підписання місце, де підписувався акт про капітуляцію Японії, який завершив Другу світову війну. Зараз цей лінкор знаходиться як музей на Гаваях на острові Форд. Історія. Міссурі був замовлений у 1940 році, а введений в склад флоту в 1944. У Другій світовій війні брав участь у битвах за Іводзіму та Окінаву та обстрілював японські острови. Також брав участь у Корейській війні з 1950 по 1953 рік. Корабель був виведений зі складу флоту 31 березня 1992 року. Відео про те, про Міссурі. Так. Дуже дякую, Андрію. Так, веб-квест ще ти не допрацював, так? Веб-квест. Да, ми говорили з тобою минулого уроку. Ну, ти допрацюєш. До завтра, у нас сьогодні ще буде урок. А по чому веб-квест, я просто забув? Знову ж таки, по цій тематиці. А, по тематиці, добре. Да. Так само в дженері. Андрій у нас дуже сильно цікавиться цією темою. Андрію, чим захоплює тебе? Чому саме ця тема була обрана до інтерактивного Тому що це кораблі, тому що це історія, тому що це Друга світова війна. От таке я люблю. В принципі, військову техніку. А яку проблемне питання ставив? Все ж таки поєднати... твоє хобі, твоє із доповненою реальністю? Що тобі так. дало... Що тобі дало от робота над цим проєктом? Що ти для себе взяв? Розуміння. Більше розуміння про цей корабель.
більше ти вивчив інформацію з цього питання. І плюс, чи вдосконалив ти практичні навички роботи з цією програмою? Знаю, що дуже складно було. Я вдосконалив. Дуже складно було Андрію освоїти цю програму, але все ж таки вдалося. І коли він написав повідомлення про те, що я все ж таки зміг зареєструватись і почав працювати, це, знаєте, було для нас таким величезним відкриттям. Так, Даня Костюк у нас готовий презентувати свою екскурсію? Так, Даня зараз не може, я так розумію, інформаційно приєднатися. Мені чутно? Да, Даш, давай, можливо, без камери. Дубль три. А я... Ну, автоматически у меня камера выключается, когда я выхожу из Zoom. Ага, вона я попробовала сейчас только же с планшета все вкладки удалить, которые там папа понаставлял. Может быть, сейчас лучше работать. Попробуем. Ну, давай, спробуем. Давай, останній шанс наш. Давай. Дві хвилиночки маємо. Видно? Да. Давай вже розпочнемо з фото мінералів. Ну, от фото мінералів, які є. Ти можеш їх назвати, які тут є? Тут дуже тяжкі назви, і не кожен. Ну, давай хоча б, дивись, є кварцити. Так, от які ми зустрічали. І тому на захист їх треба трошечки нам озвучити, добре? Так, добре, далі, наступне. Даш. Понятно. Так, Даринка, ну що, знов чисто, ну, Даш, поганий інтернет, поганий зв'язок. Не хвилюйся. Це давай зупиняй. Ми сьогодні зможемо з тобою на другому уроці, можливо. Да. Ну, в цілому, у нас залишилась одна хвилиночка. Відразу прошу вибачення за технічні труднощі, які виникають, але ну, це сучасні реалії, над якими ми маємо прийняти. Пані Ірино, ще раз дуже дякую вам, що ви завітали сьогодні до нас. Я думаю, що, можливо, ми змогли вас чимось вразити, але ми кожен пишаємось собою тим, що в нинішніх реаліях ми змогли зробити ось такий маленький інформаційний продукт для кожного, але він є неповторним, він є унікальний, не зустрічатиметься більше ніде, і саме головне, що він матиме онлайн-доступ для всіх, хто матиме бажання переглянути наші і екскурсії, і інтерактивні плакати. Пані Ірино, можливо, ваші студенти, ваші враження, Несторе? Будь ласка, Нестор поки що говорить. Так. Як твої враження від сьогоднішнього уроку? Пробачте, будь ласка. Будь ласка, я все розумію, давай, твої враження від сьогоднішнього уроку. Поділись, будь ласка, і кожен так тезисно. Мені дуже сподобалося працювати з таким важливим експертом. Не знаю, і мені сподобалися деякі презентації наших студентів. Над своєю ти ще допрацюєш і на другий урок мені покажеш, тому що я розумію, що в тебе поганий інтернет. Дуже дякую, Несторе. Будь ласка, ще Яра. Ще й бабусі щось говорить, я нічого не чую. Ну, саме головне, що ти основне почув. Яра, будь ласка. Твої враження. Яра мене чує? Чує. На жаль, чує. Чудово. Поділись, будь ласка, своїми враженнями. Насправді, мені дуже сподобалося. Ой, обійшли, виключили мікрофон. Мені дуже сподобався урок, було дуже корисно, і мені сподобалось дуже дивитися на презентації інших студентів. Дякую за увагу. Так, добре. Не буду забирати ваш час, тому що вже одна хвилиночка перерви. Пані Ірино, можливо, ваші якісь доповнення, уточнення?
Думаю, які тут можуть бути доповнення? Ну, ви вразили мене своїми обличчями, своїм бажанням дізнаватися щось нове і створювати. Ви класні. Дякую за запрошення. Я отримала масу задоволення, що ви поділилися тим, що вам дійсно подобається. І те, чим ви захоплюєтесь. Це ми бачимо у ваших міні-проєктах, тож продовжуйте з таким же натхненням навчатися, і все буде добре. Бажаю усім нам всього найкращого. Да, і саме головне – миру і тиші. Так. Дуже дякую вам, шановні студенти, пані Ірино. Я взагалі не очікувала, що ви зможете відгукнутися, я розумію вашу зайнятість. Я знаю, що ви паралельно, ви говорили, навчаєтесь, проходите стажування, і те, що виділили для нас час, це, ну, для нас нереально приємно, і ми просто вражені. Я просто, коли побачила ваше повідомлення, шановні студенти, вже перерва, ви можете залишити і піти з уроку, а потім приєднайтесь, на 11-ту зустрічаємось. Дуже дякую вам, просто от, те, що ви погодились стати нашим студентом, для нас це дуже цінно. Тому дякую вам ще раз величезне. Бережіть себе. Дуже-дуже-дуже дякую. В мене таке кредо життєве, якщо щось пишуть, є питання, то потрібно відповідати. Незалежно від того, що коїться навколо. Тож, дякую за запрошення і думаю, що це була наша не остання зустріч. Не остання, да, я так що... сподіваюся. Співпрацюємо далі. Дуже дякую. Це була, в принципі, моя мрія. От відвідати з своїми студентами університет Каразіна, от все ж таки, я минулого року в політехнічному університеті була, там була STEM-конференція, от я в якості слухача була, я бачила ці всі виставки, і мені важливо було своїм учням це все показати, щоб вони от надихнулись. Я бачила, у вас там в Харкові приходили всі ці STEM-кемпи, ну, STEM і мої, от, южноукраїнський філіал дівчата STEM з робототехніки, вони там були одними з найкращих, і ми 2 роки за них вболівали, і мені було важливо показати своїм учням, своїм студентам, що STEM настільки це круто, настільки це класно, але в першу чергу от, бажання було познайомити от з такими видатними людьми, як ви. Ну, дуже дякую. Ні, ви дуже багато робите. За 5 років, ну, реально, Україна завдячує STEM освіту і розвиток STEM за останні 5 років. Я думала, що не зможу в цьому розібратись, але це настільки захоплююче, всі ці веб-STEM-школа починала з цього, і потім, коли закрутила в своєму проєкті, ну, це просто неймовірно. Тому ще раз дуже дякую вам, гарного дня, запис я вам відправляю тоді. Так, все, дуже дякую. Дякую, на все до... добре, бережіть себе. Навзаєм. Почекайте, можна сказати? Так. Так, Несторе. Можна ще й поговорити? Можна. З ким? З ким-то. Не скучно. Все, я зупиняю. Можна. Так.